Вітаю! Час новин на відкритому. Для вас працює Валерія Майна. І про головні події п'ятниці дивіться просто зараз. Психологічного тиску не було. Всі слідчі дії проходили у присутності адвоката. У Державному бюро розслідувань спростували заяву дніпровського стрільця Артемія Рябчука. Жодного дня без антирекорду. Україна перетнула позначку в 43 тисячі захворілих ковід на добу. На місці занедбаного довгобуду – сучасний об'єкт. Замість готелю «Парус» на набережні хочуть збудувати IT-хаб. Правоохоронці на службі – чемпіони у спорті. Дніпровські патрульні Тетяна Гнатюк і Владислав Ващенко стали призерами міжнародних турнірів з бразильського джиу-джитсу. Про це та інше більш детально. У Державному бюро розслідувань підтвердили відмову Артемія Рябчука від попередніх свідчень і спростували інформацію про психологічний тиск. Про це відкритому повідомив прес-секретар територіального відділення ДБР у Полтаві Олександр Білка. Нагадаємо, 3 лютого нацгвардієць Артемій Рябчук, який розстріляв на Південмаші 10 людей, зрікся своїх свідчень і змінив захисника. Відповідна заява дніпровського стрільця з'явилася у соцмережі. Там йдеться, що Рябчук відмовився від попередніх показань, бо зробив їх під психологічним тиском та у стані сильного душевного хвилювання. Дійсно, підозрюваний Рябчук звернувся до слідчого заявою, в якій відмовився від попередніх свідчень. Зауважив, що це ніяк не впливає на хід досудового розслідування, адже слідство володіє достатнім масивом доказової бази. І, власне, значить, що до наслідку психологічного тиску на підозрюваного це не відповідає дійсності. Всі слідчі дії, які проводилися з ним, працівниками ДБР, відбувалися за участю його захисника. Ну, а, власне, досудове розслідування триває. Зазначимо, Рябчук перебуватиме у Дніпровському СІЗО до 28 березня. За скоєне нацгвардійцю загрожує від 15 років тюрми до довічного ув'язнення. В Україні новий антирекорд. За добу COVID-19 діагностували в майже 44 тисяч людей. Водночас одужали вчетверо менше – 9,5 тисяч. Померли через ускладнення 174 українця. Щодня зростає також кількість ушпиталених, говорять у МОЗ. Крім того, через високу захворюваність, зазначає голова відомства Віктор Ляшко, до червоної зони епіднебезпеки найближчим часом можуть потрапити 9 областей – Львівська, Одеська, Донецька, Закарпатська, Вінницька, Волинська, Житомирська, Сумська та Хмельницька. Погіршується ситуація і на Дніпропетровщині. Щодня коронавірус виявляють у більш як 2 тисяч мешканців регіону, говорять в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше нових випадків хвороби практично тиждень поспіль фіксують у Дніпрі, Кривому Розі, Павлограді, Покрові та Кам'янському. Фахівці зазначають, люди даремно недооцінюють штам омікрон. Ускладнення в захворілих не менш тяжкі, ніж при дельті. І це стосується вже не тільки людей з групи ризику 60+, а й пацієнтів середнього віку – 30-40 років. Дуже складно нам зараз лікувати пацієнтів, високі температури в дітей і інтоксикаційні виражені синдроми у молоді. Це дуже важко зрозуміти. Всі так настроїлися, що омікрон – це щось таке просте, але ж лікувати дуже складно. І постковідний синдром ніхто не повинен забувати, що це, мабуть, найстрашніше після ковіду. Щеплення підлітків проходитиме ще простіше. Тепер діти від 12 років зможуть зробити укол від ковіду, маючи при собі лише свідоцтво про народження або паспорт та ідентифікаційний код. Про нові умови вакцинації від коронавірусу розказали медики директорам міських шкіл в онлайн-форматі. Раніше обов'язковою умовою була наявність карти профілактичних щеплень, тепер її не вимагатимуть. Неповнолітніх вакцинують Pfizer-ом. Ця процедура, запевняють лікарі, цілком безпечна для дітей. Про це свідчить міжнародний досвід. Можливі побічні дії лише у вигляді підвищення температури та болю в місці уколу. Кожна дитина з 12 років разом з батьком приходить до центру вакцинації і за згодою батьків заповнюється згода, заповнюється опитувальник для дитини і, можливо, таке щеплення. Вже з 14 років дитина має паспорт, і згідно чинного законодавства вона вже сама має право вирішувати щодо щеплення, в тому числі від COVID-19.
Дніпропетровщина за крок до червоної зони. Помаранчевий карантинний статус вона отримала 3 лютого, а це означає заборона роботи хостелів, скасування планової госпіталізації хворих, зменшення відвідувачів у спортзалах, театрах та кіно. Але Дніпропетровська область поки що так суттєво не зачинялась, кажуть в обласному центрі контролю та профілактики захворювань. Інфекціоністи наголошують, зараз в силі єдине правило – носити маски та обробляти руки антисептиком. Як дніпряни сприйняли вже вдруге перехід до помаранчевої зони, Ольга Величко дізнавалась. У кафе з маскою, а сидіти по місцях можна лише за кожним 5-м столиком. З переходом у помаранчеву зону заклади харчування мають працювати саме в такому режимі. На нас це ніяк не влияє. Ми як працювали, так і працюємо, як кушали, так і кушаємо. Сертифікати у нас є, все у нас є. Обслуговуючий персонал у кафе каже, людей поменшало. Єдине, обслуговують лише покупців у масках та перевіряють сертифікати про щеплення. Доброго дня, сертифікат є. Покажіть, будь ласка. Бачила, дякую. Все як завжди. Все як завжди працюємо для людей. Побоювання є. Вже воно, як кажуть, 3 роки ці побоювання. Ну, всього нічого не змінити. Дай Бог, що всі були живі та здорові. В іншому кафе не настільки прискіпливі. По залу генерального уборка, протиральний столовий антисептик, кожні 2 години. Сертифікат ми там не спрашуємо, ви в красній зоні обов'язково спрашувались. Що стосується громадського транспорту, то тут діє правило – брати людей лише по місцях, та й то тільки пів салону. Водії кажуть, все індивідуально. Помаранчева зона в нашій області від учора. Якось вплинулося на перевезення? От, скажіть, ні, ні, нічого не вплинуло. Ви як брали, да? Як так... їздимо так от. Туди пол салону, назад пол салону. Ага, половину, да, тільки берете? Да. А стоячі, якщо також плазять? Немає, пропав стоячі. І маску, конечно, вам продати маску? У мене є. А це можу продати. У нас... Та спасибо, у мене тут зразу. Водії кажуть, пасажирів стало значно менше. Не то хворіють, не то бояться під час чергового спалаху корони їздити громадським транспортом. 8-10 чоловік, та їх і нету стоячих, обычно салон. Зараз нету, тому що людей нету. Заклади культури роботу продовжують, зокрема, театри. Проте вистави проводять при заповненому залі наполовину. Якщо це навіть прем'єра, це дійсно велика подія для театру, але умови не змінюються. Знову ж таки, продається тільки 50% зали загального обсягу і, знову ж таки, підтримуються карантинні обмеження через місце продається. Дніпряни, у свою чергу, помаранчеве зонування сприймають по-різному. Надо, значить, надо. Будемо помаранчеве. Що робити? А ви його бачимо без масочки в транспорті? У мене масочка. Боїтеся, що ми за крок до червоної? Я думаю, не дійдемо. Ми вакциновані. Ви знаєте про те, що від учора Дніпропетровщина в помаранчевій зоні? Що уже ми вже перейшли? Ні, я не знаю, не дивилась. Плохо. Маску одягати опять. Плохо. Як я в думала... транспорті? Питали за маску? Усіх? Ні, вроді діти всі були, крім мене. І поки Дніпропетровщину від червоної зони відділяє лише крок, медики продовжують наголошувати – вакциновані люди легше переносять захворювання на корону. А що робити? Це не від нас залежить. Таке з'явилось на світі чудо. А тепер люди страждають. І що робити? Треба вакцинуватися обов'язково. Ольга Величко, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий». Плюс одна автівка. У Дніпрі поповнили парк соціальних таксі. Відтепер до послуг маломобільних людей 6 спеціалізованих автобусів. Вони обладнані усім необхідним для перевезення містян з інвалідністю. Мають гідравлічний підйомник, кріплення для фіксації візка, кондиціонер. Тож взимку всередині машини тепло, а влітку не спекотно. Торік містяни зробили 4000 викликів соціального таксі. В міському центрі соціальної допомоги кажуть, послуга користується великим попитом. Оскільки дозволяє людям з інвалідністю без перешкод і з комфортом дістатися аптеки, потрапити на прийом до лікаря, поїхати в санаторій. З
Скористатися послугами можуть особи з інвалідністю першої та другої групи з захворюванням опорно-рухового апарату, діти з інвалідністю віком від 5 років та особи з інвалідністю з першою групою з порушенням органів зору. На сьогоднішній день можливо скористатися послугою соціальної таксі 4 рази на місяць. Чітко розумієш, що за собою приїдуть. За тобою приїдуть, бо водії, до кого потрібно їхати, вони знають всі такі потаємні дороги між дворами, між домами. І тобто ми чітко розуміємо, що в определену годину ми будемо вже їхати. Це дуже надійно, бо таке звичайне таксі не завжди й бере на колясці. За перший місяць 2022 року ціни на продукти в Україні в середньому стрибнули на 10%. Такі дані Держстату. Подорожчали газ та електроенергія. За ними потягнулись і продукти харчування, кажуть економісти. Помітно в ціні додали цукор, олія та яйця. Тепер українці змушені менше купувати харчів, а від деяких взагалі відмовились. Олександр Тущенко продовжить тему. Щотижня пенсіонер Віктор Бровченко вирушає на ринок за продуктами. Каже, ще 3 місяці тому йому вистачало 500 гривень, аби більш-менш запастись на тиждень. Купував, що подешевше і лише необхідне. Зараз, каже дідусь, не вистачає і тисячі. Тепер навіть недорога ковбаса для нього – розкіш. Менше купував. Ну, правда, пустимо 800 грам, кілограм, зараз беру полкіло, тому що все одно треба. Як ціни пішли вгору, люди стали не лише купувати вдвічі менше, та й кількість покупців зменшилася вдвічі, каже продавчиня Валентина. Раніше ходили пенсіонери, а зараз пенсії маленькі, невозможно. Та ціни виросли не лише на ковбаси та сири, якими торгує Валентина. Овочі також підскочили в ціні на 20-30%. Усе через високі ціни на газ та електроенергію, кажуть продавці. Це не стоїть 200 гривень кілограм. Понятне діло, це ж все отаплюється. Люди, якщо вот так місце, домашнє, там чуть-чуть маленьку тепличку, то вони стараються дровами, там тим-сім. А якщо газ, якщо світ, все подорожає. І молочні продукти подорожали, і, відповідно, і у нас подорожало. Кого ціни на ринку не влаштовують, йдуть до супермаркетів та шукають товари за знижками. На ринку макарони по 23-24 гривні, каже пані Лариса, тому вона купує в магазині. Але сьогодні на пенсіонерку чекає неприємний сюрприз. Подорожали, да. Ці були 18 гривень. Зараз вже 20-60. Це стою, думаю, чи брати, чи не брати. Чи мівіна, що це дешевле. Харчі стали дорожчати ще в листопаді. Грудні 2021 року, каже економіст Михайло Кропивко. Головні причини – підвищення цін на газ та нафтопродукти та страх інвесторів через загрозу вторгнення Росії. Почали різко продавати по будь-якій ціні ці боргові бумаги, а виручені гроші виводити. Подорвалась гривна. Так как часть товара у нас довольно существенная, импортозависимая, импортная, она подорожала на входе в Украину. Але підвищення цін на харчі характерне не лише для України. В Європі ціни теж ростуть, але не так швидко. За українськими не встигають. Валентин працює дальнобійником, постійно їздить до Європи. Кілька днів тому повернувся з Польщі. Чоловіка шокували цінники в українських магазинах. Це молочко-то у нас дорожче. Все дорожче, навіть та ж сама ковбаса. На думку експертів, продукти в Україні ще дорожчатимуть до кінця лютого. Потім мають зупинитися в ціні. До кінця зими, я думаю, продолжится тенденция подорожания инфляционная, но темпы будут замедляться. В начале весны вполне вероятно начнется стабилизация, но опять же все зависит от того, как сработают основные рисковые факторы. Основные рисковые факторы — это угроза войны, раз, политический кризис внутри Украины, два, мы его уже наблюдаем. Вот это і зв'язане з цим курс національної валюти. Але навіть якщо ситуація з цінами стабілізується, на думку експертів, нічого дешевшати не буде. Тож українцям залишається лише сподіватись, що їм піднімуть зарплатню та пенсії. Олександр Тушенко, Константин Комих, Open News, телеканал «Відкритий».
На місці славнозвісного готелю «Парус» може з'явитися великий IT-хаб. Про це розказали гості прес-центру відкритого. Споруду готелю звели майже півстоліття тому, і увесь цей час вона стояла занедбана. Після багаторічних судових тяганин недобудову повернули у власність громади Дніпра. Нині вже є остаточне рішення про знесення споруди. Коли відкриється нова сторінка історії міста без примарного «Парусу», поки невідомо. Та вже є так звані візії. На місці Довгобуду може розпочатись будівництво великого IT-хабу, що стане продовженням інфраструктури Січеславської набережної. Це треба було зробити ще 20 років тому, і він ще, поки його не демонтують, ще дуже довго буде впливати на розвиток Дніпра. Тоді, коли його демонтують, і вмісто нього створиться щось нове, красивое, атмосферное, нужное или еще какое-то, то тогда, я думаю, это тривиальный вопрос, на который отвечать, естественно, не нужно. Тут дуже важлива поступовість. Якщо першочерговим є оформлення всіх юридичних моментів, другим етапом вже буде розробка проєкту саме демонтажу, тендер на демонтаж, а потім, ну, до тих пір, поки от кожен попередній етап не завершиться, про наступний казати, ну, неможливо. Замінюють сидіння, оновлюють двигуни, а замість табличок з номером маршруту з'являються сучасні електронні табло. У Дніпрі міський електротранспорт постійно ремонтують і осучаснюють. Роблять це у власній вагоноремонтній майстерні. Торік фахівці реконструювали 16% автопарку трамваїв. На підприємстві кажуть, наше місто за кількістю електротранспорту поступається лише Києву. Щодня на маршрути виходять 300 трамваїв та тролейбусів, кожен з яких щороку пробігає приблизно 45 тисяч кілометрів. Навантаження велике, тож оновлюють транспорт щороку, а кожні 4-5 років проводять капремонт. Зазначимо, по допомогу до дніпровських фахівців звертаються і з інших міст, навіть зі столиці. Капітальний ремонт трамваю предусматриває його повну розборку, заміну негодних деталей всіх, кресла, поли, криші, вікна. И все металлические части, которые пришли в негодность в результате износа. У нас тут, конечно, работает коллектив небольшой, но очень трудолюбивый. Это я здесь работаю уже примерно уже где-то около 6 лет, но мне этот коллектив очень нравится. Я здесь бы работал, если бы мне жизнь бы хватило, работал бы, всю жизнь бы работал. Потому что таких коллективов еще я нигде еще не встречал. Почему? Потому что это творческие люди. У Дніпрі продовжують боротьбу з незаконними парковками. Зокрема, звільняють прибудинкові території від паркувальних блокувальників. Лише 2021 року їх демонтували більш ніж сотню. Програма очищення міста від таких пристроїв працює ще з початку 2019-го. Подробиці далі. Кілька хвилин роботи ломом і паркувального бар'єра як не було. Таких тут поряд із міською поліклінікою номер 2 – 5. І найбільші незручності від них – швидким, що не можуть через металеві конструкції припаркуватися. З деякими автомобілістами, що встановили паркувальні замки, комунальникам вдалося поспілкуватись. Їх попередили і розповіли про варіанти виходу із ситуації. Мы предупреждаем, выписываем припис. В течение 7 дней необходимо либо самостоятельно демонтировать их, либо обратиться в коммунальное предприятие. Автомобілісти, що самовільно встановили замки для паркування на Героя 18, на приписи не відреагували. Тож комунальники конструкції демонтують самотужки. Далі замки підуть на металобрухт. До речі, паркувальні бар'єри в цьому місці викорчовують вже втретє за півроку. Перехожі зазвичай підтримують знесення таких установок. Скаржаться деякі. Деякі кажуть, навпаки, що таки треба. Зазвичай скандалу з автомобілістами у комунальників не виникає, але цього разу його не оминули. Ось цей чоловік наїхав своєю автівкою на один із паркувальних пристроїв. Його попросили від'їхати. Все написано, що запрещається стоянка. Покажіть.
Ну покажіть документи. Покажіть документи, що моя машина стоїть неправильно. Комунальники обіцяють, за цим паркувальним замком повернуться згодом. Та не факт, що вже за кілька тижнів тут не з'явиться новий. Купити блокіратор паркомісця можна від 400 гривень. А щоб законно встановити конструкцію, потрібно сплатити 1500 гривень. Ось така арифметика. Олександр Тушченко, Костянтин Комах, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині визначили найкращого вчителя з правознавства. Традиційний обласний конкурс провели 24-й рік поспіль. Цього разу переможців обирали у 4 номінаціях, в тому числі у викладанні правознавства у школах. Протягом 2 етапів конкурсу 19 вчителів із різних міст області демонстрували свою педагогічну майстерність, ділилися з колегами досвідом і цікавими ідеями викладання предмету. Конкурсних випробувань було 6, але головним із них був урок, живий, відкритий урок, на якому присутні були учні. І він, звичайно, був таким рішаючим, але крім уроку, вчителі показували ще свої знання з предмету, з методики, з педагогіки і вирішували певні задачі, такі, які подаються дітям. Люблю своїх дітей, поважаю своїх дітей, люблю свою професію. Ну, знаєте, це вважаю її своїм покликанням. Тому до своїх дітей намагаюся ставитися з відкритою душою і обирати такі інноваційні, цікаві методи роботи, щоб в майбутньому виховати молодого, правосвідомого громадянина своєї держави. У Пекіні стартувала зимова Олімпіада 2022. На офіційному відкритті змагань прапор України несли олімпійський чемпіон 2018 року з фрістайлу Олександр Абраменко і срібна призерка зимових юнацьких ігор з фігурного катання Олександра Назарова. У Китаї Україну представлятимуть 45 спортсменів у 12 видах спорту. Загалом участь в Олімпійських іграх візьмуть 4 тисячі учасників з 95 країн світу. Вони розіграють медалі в 15 дисциплінах. В Олімпійській збірній України троє спортсменів Дніпропетровщини. Зокрема, на змаганнях вже виступив дует наших фігуристів – Артем Даренський і Софія Голіченко. У парному катанні в короткій програмі вони посіли 9 місце. За олімпійські нагороди згодом побореться у скелетоній Владислав Гераскевич. Правоохоронці на службі – чемпіони у спорті. Дніпровські патрульні Тетяна Гнатюк і Владислав Ващенко стали призерами міжнародних турнірів з бразильського джиу-джитсу. Тетяна завоювала золоту медаль у Києві, а Владислав виборов срібло на змаганнях у Запоріжжі. Таке визнання дніпряни здобули в компанії 700 учасників із різних країн світу. Про трудові, будні і спортивні досягнення дніпровських поліціянтів В'ячеслав Коліш далі. Інспекторка патрульної поліції Тетяна Гнатюк зі спортом давно на «ти». На міжнародному турнірі із бразильського джиу-джитсу у Києві жінка перемогла в розділі кімоно у ваговій категорії до 57 кілограмів. Спортсменка розповідає, із дитинства займалася різними єдиноборствами, а вже на службі в поліції захопилася новим видом спорту. Я жила в маленькому місті, у нас там було, в общем-то, тільки дзюдо і самбо. Вот, и занималась дзюдо-самбо, а потом уже в рядах патрульной полиции у нас стали проводить соревнования по джиу-джитсу. Департамент это все начал активно поддерживать, организовывать нам и соревнования, и сборы. И мы могли принимать участие в гражданских соревнованиях, выступать за полицию. У патрульній поліції Тетяна служить не один рік, та застосовувати свої спортивні навички на роботі поки не доводилося. В роботі поліції, звісно, є різні і задержання, і все таке проще, але у мене завжди були дуже класні напарники, які були, ну, які на шаг впереді. Тому мені не приходилось нікого задержувати фізичними прийомами джиу-джитсу. Колега Тетяни Владислав Ващенко лише третій місяць вивчає джиу-джитсу. І вже досяг успіху. Виграв срібло на іншому міжнародному турнірі у Запоріжжі. Пішов з Танею, співробітницею. Попробував, понравилося. І почав ходити. І буквально після 2 місяців тренувань вирішив спробувати себе на змаганнях.
У кожному виді спорту є своя філософія. У бразильському джиу-джитсу воно полягає в боротьбі в партері, відзначає тренер спортсменів Ярослав Гудинович. Займаючись бразильським джиу-джитсу, ви можете для себе підтягнути партер, понять, як працювати з чоловіком, грубо говоря, коли ви упали. По статистике, 70-80% всех конфликтных ситуаций заканчиваются лежа на полу. Наш вид спорта как раз направлен на развивать навыки именно, когда вы уже внизу. Бразильське джиу-джитсу сьогодні на піку популярності в Америці та Європі. В Україні цей вид спорту тільки розвивається. У меня было старое желание, чтобы мы создали сборную силовых структур. Дніпропетровська, може бути, нашої області, куди могли вступити хлопці як з патрульної поліції, так і з інших направлень. Наразі спортсмени-поліціянти тренуються після роботи тричі на тиждень. Так готуються до нових стартів. Наступний з них – міжнародний турнір у Львові наприкінці березня. В'ячеслав Куліш, Максим Мещеряков, Open News, телеканал «Відкритий». Це була остання інформація на цю годину. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим та нехай всі новини будуть добрими.